Ну що ж, найперше сьогодні вітаємо всіх мамусь, матерів і бажаємо вам, щоб ви і десь надалі були тими ангелами для своїх дітей. І так само не знеохочуйтеся, коли вони забувають вам казати дякую. Бо то природньо, знаєте, кожна людина десь знає, що їй належить це добро. І коли ми це добро отримуємо, то ми, ну, такими вже часами є невдячні істоти, кожен для своєї мами. Але дякуємо, і дякуємо вам сьогодні, і якраз сьогоднішній день для того, щоб десь всі пригадали собі, що треба до мами чи подзвонити, чи зайти, якщо вона десь в зоні досягаємості. Але якщо вона вже і в небі, так само помолитися за неї і подякувати їй за ту її тепер небесну опіку. Але й так само дякуємо нашій Матері Божій, яка є нашою опікункою, і дякуємо також нашій Матері Україні, нашій такій земній Матері нашої держави, яка десь нас всіх своєю землею, своїми плодами годує і по кому ми ходимо. Бо це дуже важливо є пам'ятати так само, що ми маємо батьківщину, і її любити. І знаєте, ми вийшли з цієї землі української, і десь нас тягне завжди назад. Де би ми не були, як би ми не подорожували, як би ми не любили інші країни через їхню красоту, чи ще щось, чи через моря, все одно кожного з нас потім тягне до своєї землі. І так само, я думаю, що всі знаєте, що плоди, які родяться на тій землі, де ми народилися, вони найкорисніші для нашого організму. Тому деколи наголошують на тому, що екзотичні плоди можна їсти тільки трошки, бо вони нам не притаманні. Тому наша земля дає нам те, чого ми потребуємо. Так само, як наша мама дає нам те, чого ми потребуємо, так само і Небесна Ненька дає нам все те, випрошує нам у Бога все те, чого ми можемо потребувати. Тому дякуємо, і нехай Бог кріпить наших мамусь здоров'ям, витривалістю і радістю від того, що вони є мамами на многі і благі і літа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Є хтось, хто сьогодні день народження святкує, чи цього тижня святкував? Нема таких щасливих? Отже, вітаємо всіх, хто десь є і десь святкував, чи святкує цього тижня, чи сьогодні свої імени або дні народження, нехай Бог благословить, кріпить на многі і благі і літа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Дякуємо всім за спільну молитву. Нехай Бог благословить, кріпить нас на здоров'я і на мир, і на спокій, і щоб ми перестали боятися. Христос воскрес! Воістину!